Доброго ранку. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк повідомляє, учора о 20:20 в обласному центрі на перехресті вулиць Старокостянтинівське шосе та Прибузьке зіткнулося два автомобілі – «Ланос», яким керував водій 2000 року народження, та «Шевроле». Фотографії цієї дорожньо-транспортної пригоди ви зараз бачите. За інформацією прес-секретаря, водій «Ланоса» звернувся по медичну допомогу. З якими травмами патрульні поки подробиць не повідомили. У Хмельницькому за ніч сталося дві дорожньо-транспортні пригоди, в іншій ніхто не травмувався, каже прес-секретар. За ніч в Хмельницькому поліцейські виявили трьох нетверезих водіїв. Нетверезого водія патрульні виявили і на автодорозі М-12 Стрій-Знам'янка. Пригод не було. У Хмельницькому службу 102 за ніч викликали 47 разів. Більшість з них – за порушення тиші, розпиття алкоголю, сімейні сварки та інші звернення інформаційного характеру. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 22 випадки. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 5 дітей, 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 700 грамів, найменша – 3 кг 250 грамів. 142 стаціонарних пункти обігріву створили на Хмельниччині. Про це розповів начальник відділу управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Віктор Овідько. За його словами, в разі різкого зниження температури повітря нижче позначки 10 градусів морозу цілодобово надаватимуть допомогу. Стаціонарні пункти обігріву розгорнуті в усіх містах та райцентрах Хмельниччини. Вони розміщені в приміщеннях навчальних закладів, медичних закладів, закладів соціальної освіти, в приміщеннях автовокзалів, залізничних станцій. Адреси розташування стаціонарних пунктів обігріву можна дізнатися на сайтах обласної та районних державних адміністрацій області. Також в області для реагування на можливі надзвичайні ситуації в зимовий період створено і підготовлено до роботи 20 мобільних пунктів обігріву. Це практично в кожному районі по одному. До них використовуються як сили засоби місцевих органів виконавчої влади, так і головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. У разі ускладнення дорожньої обстановки, ускладнення проїзду, случається нас таке, і затори, і все. Для того, щоб надати людям допомогу в місцях, де немає ніяких, так сказати, будівель, ми розгортаємо пункти обігріва в місцях скупчення транспорту, в місцях відстою транспорту, який буде очікувати, поки дорожні служби наведуть порядок на дороги. Створені ці 12 пунктів, 20 пунктів, вони готові до роботи і по команді будуть розгортатися в місцях, визначених розпорядженням голови адміністрації. За словами Віктора Овідька, найпроблемніші ділянки доріг неподалік села Головчинці Летичівського району, так звана ділянка Тещин-Язик неподалік Кам'янця-Подільського, перехрестя на під'їзді до Старокостянтинівського та Шепетівського районів. На кожному пункті обігріву працюватиме 2-3 людини, в разі потреби залучатимуть і додаткові ресурси. Мокрий сніг, дощ та ожеледиці до кінця року прогнозують на Хмельниччині. Про це повідомила метеоролог Хмельницького центру з гідрометеорології Тетяна Слюкова. За її словами, область в найближчі дні очікують помірні опади. Температура повітря протягом доби по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В обласному центрі – близько нуля. Надалі, до кінця року, прогнозуємо невеликі та помірні опади. Вночі переважатиме сніг та мокрий сніг. Вдень – мокрий сніг з дощем. Температура повітря утримається близько нуля градусів, але вночі відхилення буде в невеликий мінус, а вдень – в невеликий плюс. На 51-му тижні поточного року захворюваність на грип та ГРВІ в області перевищила пороговий рівень на 30,6%. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, станом на сьогодні на грип та ГРВІ захворіло 9025 осіб, серед них 6152 дитини та до 18 років. Порівняно з попередніми тижнем, захворюваність серед дорослих зросла на 14,6%, серед дітей – на 2,4%. Перевищення порогів йде за рахунок всього 3 регіонів в області. Це Хмельницький район, там перевищення склало на 18,3%. Це місто Кам'янець-Подільський, там перевищення порогу склало 17,2%. І, звичайно, обласний центр, де перевищення порогу складає 43,6%.
За її словами, госпіталізовано 245 осіб, що складає 2,7% від загальної кількості захворілих. Найбільше серед госпіталізованих дітей віком до 4 років – це 91 дитина, каже Лариса Калінер. Найменше людей старших 65 років – всього 17 осіб. Циркуляція вірусу грипу типу А підтверджена вірусологічно у місті Хмельницькому, Хмельницькому, Старосинявському та Староконстантинівському районі. А з початку підсезону на Хмельниччині проти грипу вакциновано 1092 особи. Наш випуск на цьому завершено. Наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8 годині.